Говоримо про ситуацію на полі бою. Українські бійці мають успіхи на запорізькому напрямку. Про таке повідомляє заступник командувача оперативно-стратегічного напрямку «Таврія» зі стратегічних комунікацій Сергій Кузьмін. За його словами, на запорізькому напрямку продовжується наступальна операція Сил оборони України. Бійці поступово знищують ворога, звільняючи українські міста та села. Також Кузьмін зазначив, що ворог спотворюється, власне, тому, що він відчуває, що втрачає свою міць та силу. Давайте послухаємо детальніше. Крок за кроком рухаємося ми вперед. На сьогодні є певні успіхи, але про них говорити ще трохи зарано, бо йде наступальна операція. Відчувається, що ми рухаємося вперед та перемагаємо на полі бою, а також не даємо йому жодних шансів. Ну і ЗСУ також вразили, перепрошую, ворожі склади на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни, перепрошую, влаштували ворогам, ну, справді, гарячі будні. Зокрема, про таке повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Як він розповів, наші воїни вдарили по російським складам в селі Інженерне Запорізької області. А поки що інші подробиці невідомі. Далі ще поговоримо про Куп'янський напрямок і про те загострення, яке там фіксують наші воїни. Окупанти намагаються відіграти ситуацію і до річниці звільнення силами оборони Куп'янська. Хочуть прорвати оборону міста. На Куп'янському напрямку ситуація важка, але контрольована. Там потужно працює українська розвідка і артилерія, сказав речник Східного групування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Він зазначив, що ворог пробує перехопити ініціативу, але наші воїни потужно протистоять натиску. За його словами, командувач східного групування Олександр Сирський побував там і розпорядився, щодо підсилення вогневого впливу на противника та ухвалив рішення, які суттєво допоможуть проводити оборонні процеси. Зацитую Череватого, у ворога свербіж до різних дат, до різних знакових подій. Куп'янськ для них одна із точок приниження у цій війні, наголосив речник Східного групування військ, нагадавши, що у вересні 2022-го місто було визволено від окупантів. Ну і за його словами, саме тому зараз ворог так активізувався і, власне, до річниці, фактично до вересня, намагатиметься, так би мовити, досягнути реваншу. От і далі, як продовжує Череватий, генерал Сирський минулого року був головним диригентом цього приниження, і зараз він разом із потужним колективом командирів і військовослужбовців зробить все, аби у ворога там нічого не вийшло. Речник Східного групування військ також розповів, що на Куп'янському напрямку окупанти задіють активно роти «Шторм-Зет» і сподіваються, що вони будуть здійснювати м'ясні штурми, тобто за будь-яку ціну проривати українську оборону. Ну і він нагадав, що ці роти створені під егідою Міністерства оборони РФ, і там багато, ну, скажімо так, антисоціальних елементів, людей, у яких є проблеми з законом, і також там є найманці. За його словами, окупанти вже робили такі спроби атак, але не мали жодного успіху, тому що там стоять загартовані в боях українські бригади, яких неможливо, власне, злякати. Детальніше про ситуацію на полі бою будемо говорити далі. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий експерт. Пан Олексій, доброго вечора, я вас вітаю. Доброго вечора. Отже, Череватий говорить про те, що до річниці звільнення Куп'янська росіяни намагатимуться, ну, якомога активніше штурмувати наші позиції. От вони мріють про реванш на цьому напрямку. За вашими оцінками, які у них шанси і чи дійсно це може стати їхньою такою, ну, новою політичною ціллю? Ви не випадково сказали слово реванш. Справа в тому, що саме таким чином їх намагаються мотивувати їхні політруки, мається на увазі ці «Шторм-Зети», інші там групування, інших військовослужбовців. Саме, ну, нема чим мотивувати цих людей. Там мотивація, як то кажуть, ніж плінтуса, але от їм намагаються пояснити чи донести, що їх там принизили, що це треба повернути, а в них же це манічка, що там можемо повторити і так далі. Тобто от на цьому намагаються зіграти. Бачите, як пропаганда, яка робилася багато років от з цими всіми
настрої ми можемо повторити. На Берлін писали на німецьких автівках, мерседесах і бензах не дуже розумні росіяни. Ну от йде така мотивація і намагання штурмувати. Там не тільки штурм Z, не тільки місні атаки, там намагаються робити танкові атаки. Тобто вони намагаються звільнити це місто. Поки що їм це не вдається. Ситуація, як кажуть речники, офіційна інформація, вона динамічна. Це означає, що на деяких ділянках вони можуть несуттєво просунутися, потім ми його туди вибиваємо. І там лінія фронту, вона не така, як малюється на мапі. Якщо б на мапі малювалася в режимі онлайн, вона б така була б броуновське движення, вона б постійно колібалася. Чи вдасться їм це зробити, чи не вдасться, ну давайте пам'ятати, що там зосереджена дуже велика кількість живої сили та техніки, а саме до 120 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, до 500, ну більше, точніше, 500 ствольної артилерії, більше 350 реактивних систем залпового вогню, нараховуючи мінометів і авіаційні атаки, більше 2000 одиниць важкої техніки, з них до 1000 танків. От саме танками вони намагаються робити якісь наступальні дії, такі танкові удари. Чи вдасться їм просунутися суттєво? Ну, швидше за все, що ні. Але на певних ділянках ну, така кількість збройних сил, вони просто чисельністю можуть передавити і десь просунутися. Але це не порває нашу лінію фронту. Ми додали туди резерви, але ці резерви не були переміщені з інших ділянок фронту, щоб там послабитись. Тим більше вони не були переміщені з південного напрямку. Ті підрозділи, які зараз поки що в резерві, які ми поступово долучаємо на південному напрямку, вони не задіяні в цих оборонних діях. Там є резерви, які долучились ну, з тилу, скажімо так, ті люди, які туди поїхали, вони ну, з бойовим досвідом, ну, принаймні, там є хоча б декілька людей з бойовим досвідом, і вони можуть дуже швидко ну, розказати людям, які без бойового досвіду, що треба робити, але навіть ті, що без бойового досвіду, вони пройшли відповідно, ну, що не менше курс молодого бійця. Тобто є всі... Ну, впевненості не може бути на війні, але є таке враження, що все ж таки нам вдасться там стабілізувати і не дати ворогу прорватися. Ну, а далі, я думаю, що незабаром ми побачимо там теж контрнаступальні дії, точніше наступальні дії. Чому це ворог робить? Ну, це все зрозуміло. Ну, по-перше, ревеншистські настрої, а по-друге, вони таким чином намагалися відтягнути наші війська з тих ділянок фронту, де ми маємо тактичну перевагу і де ми наступаємо. Нам це не вдалося. Ми долучили, так, дійсно, долучили резерв, але не так, як на це розчитували росіяни. Тому ну, давайте вірити в те, що нам вдасться витримати цей дуже потужний удар, дуже потужний удар. І далі ситуація стабілізується, і там, принаймні, ми будемо далі тримати оборону, якщо вони будуть і надалі контратакувати, а південь і схід – це міста, де ми просуваємося, де ми наступаємо.